Я рада вітаць усіх і кожнага, хто мяне бачыць. Хопіць марнаваць час, выпраўляемся ў дарогу. Распачынаем рух наперад у мінулае гомельскага Палесся. Ой, на дубе, дубе, два голубки гуде, а третья голубка сидит, дай жаркого чая, а третья голубка. Для вас мінула колькі хвілінаў, для нас гадзінаў, і мы на месцы. Прыехалі ў Падгалле Ельскага раёна, што на самай мяжы з Украінай. А третья голубка, сядь, дай жаркоше, любил казак девка, я теперь не хоче. Любил казак девка, я теперь не хоче. Любил казак девку, як месяц зорницю, теперь покидає й таку красавицю. Теперь покидає й таку красавицю. Полина, добрый день. Для меня большая честь работать с вашим коллективом. Столько много девушек, все такие симпатичные, все с инструментами. Я так понимаю, что сегодня у нас будет какая-то общая мысль для того, чтобы сделать эту песню. Я так понимаю, что у нас будет коллективное творчество. Конечно. У тебя есть уже какие-то мысли, по как я должен сделать эту вашу песню, для того, чтобы она стала именно в вашем исполнении вот такой, какой вы ее видите? Да, вы знаете, в нашем коллективе равноправными являются инструменталисты, это труба, тромбон, саксофон, поэтому нам бы хотелось, чтобы в аранжировке звучала вот эта вот духовая группа. Я понял, хорошо. А кто у вас любит посолировать? Ну, саксофон, конечно. Хорошо. То есть саксофон нужно сделать так, чтобы саксофон был лидирующим. Да, хотелось бы. Хорошо, принимается. Мы это сделаем. Мы сустракаемся ў нашай сталічнай студыі. Зараз той самы час суцэльных святаў. Вось і сёння нашае спатканне акурат перад старым Новым годам. Будзем назіраць за вадохрышчам у вёсцы Падгалле Ельскага раёна і ствараць сучаснае аздабленне старажытнай народнай песні. Зачароўваць вас будуць удзельніцы гурта «Чараўніцы» пад наглядам кампазітара Сергея Сухамліна. Гурт «Чараўніцы» – першы прафесійны жаночы вакальна-інструментальны ансамбль. 1 жніўня 1974 года быў залічаны ў штат Белдзяржфілармоніі. Пасля перапынку ў 2011-м калектыў пачаў працаваць у новым складзе. «Чараўніцы» – пастаянныя ўдзельніцы тэлевізійных праектаў, фестываляў і конкурсаў. У прыватнасці «Славянскі базар» у Віцебску, «Александрыя збірае сяброў», «Залаты шлягер» і іншых. Ой, коли б я знала, хазяйка сьогодні порядкує. Ой, Микола, де ти ходиш? Що не свято у нас? Так у хліві ж був. Гості Додому годував. Гості до нас вже прийдуть от-от. Ну, хай приходять. Моя ж тітка в Казах живе. Я її приглашав. А моя подружка
і заловка. У гостей буде повна хата. Чекаємо. О, мабуть, вони йди. Во. Прийдуть, сустракають прийдуть. Добрый день! О, заходимо Кому до кто стелі. живет в этом дому? Добрий день. С бровками были в церкви. Заходите, гости Вот дорогие. осветили. И раз обращались эти к вам. Проходьте, сідайте. Заходьте сюди. Добрий день. Добрий день, добрий Добрий день. день, хазяїн. Вельми радий, вельми. Заходьте, переходьте. Мы хату вам окропим. Окропите. Сьогодні ж Так, крещення. сьогодні ж свято. Потомились в церкву ездили сегодня. Приехали потомились, померли. Нагреемся тут зараз. Тепло в хаті. Тепло на дворі коліні. холодно, зима настала. Ой. Колись зустрічали, проруб рубали. Молоді були, збиралися. Хлопців цілі коляди просимо. Хлопчики, прорубайте нам проруб. А бабки наші сказали, що так, як помієшся з проруба водою, будеш красивий. І ми хотіли, щоб красавицями були, щоб хлопці нас любили. Дожидали матері, щоб вона з церкви прийшла. Встановила на нас, запалювали свічку, Так. встановила кругом, починала Богу молитися. Помолилася Богу, і Миколає, вона голосно молиться, ми за нею повторяємо. Потім вона налила і нам дала свяченої води, щоб ми попили. Потім взяла і нас ще й покропила. Ще. Мало було коло проруба, ще й мама. Ой, що то да зароман єй, По дорожі розстилається. Ой, що я через людей, що найміли насміхається. Ой, що я через людей, що найміли насміхається. купив мене до ботиночки, Не сказав же озуватися, а я йому рушник білий, не сказала одиратися, а я йому рушник білий, не сказала одиратися. Нагадаю, што гэтым разам мы ў падгаллі Ейскага раёна. У пісьмовых крыніцах паселішча згадваецца ў 19 стагоддзі. Тады гэта быў хутар скараднянскай воласці Мазырскага павета Мінскай губерні. Калі ў 1897 годзе перапісвалі насельніцтва, то налічылі ў вёсцы 139 чалавек, якія здолелі змяшчацца ўсяго на 14 дварах. Ви не хворели? Ой. Да ні, кажу, вже здоров'я добивається. Такі хлопці поросли, як дубі, от є чоловік, Ну, дякую у прорубі було, ну такі, як ти. Софія. Так эти ж с козлом пришли пешком. А ми такі красавиці. О, Ну, дякую. наливала вона ту воду, починала порскати по всіх кімнатах, щоб нечистою вигонити із хати. Попорскала вона, пішла в худобу, попорскала ще й коровки, і свинки, щоб свинки доросли, коровки молоко багато давали, Помагала? курки, щоб яйки несли. Помагала? Все, да. А потім вона приходила, і та свічка горіла, і в виходні двері той димком робила хрестика. Да может мне свечку запалить? Ну, світло запалила. Запалю. Свято Ось сегодня такі у нас запалю. були. Так ми гостювали, зустрічали і Новий год, і половина і саду цвіте, Половина вияє тяжкою, важкою на серденьку, як вечір настав. Тяжкою, важкою на серденьку, як вечір настав. Тяжко, важко
на середеньку, як вечір настане, усіх хлопцей на вулиці, я мого немай. Усіх хлопцей на вулиці, я мого немай. Чего шиє, чего кроє, чего лишиває, чи тихо майданаєчку, коняй напавай, чи тихо майданаєчку, коняй напавай. А я бяру невялікі тайм-аут. На вадохрышча натуральна ў храмах асвячаецца вада, якую некалі бралі з рэчак, прасекшы ў лёдзе вялікі крыж. На ўсходнім палесе кругом палонкі ставілі маладыя ялінкі, каб уберагчы святую ваду ад нечысці. Галінкі гэтыя пасля хавалі пад фартух, каб болей было куранят, ці уторквалі ў страху, каб туды не ўдарыў пярун. А вось як чаруюць над даўнішняй песняй чараўніцы і Сергей Сухомлин, зараз убачым. Ну и, наверное, как у вокалистов, у вас есть своя точка зрения на исполнение. Да, вы знаете, мы как-то почувствовали, что звук должен быть такой бархатистый. Даже песня о любви, хотела что-нибудь такое вот было. Хорошо. Полина, тогда я отдаю карту в твои руки. Давай будем пробовать. Да, давайте попробуем. Ой, на дубе, два голубцы гуде, А третья голубка сядет, ды жаркоча. Ваня, отметьте место, пожалуйста. Да, отлично. Полина, мне нравится эта манера. В такой манере все очень здорово получается. А ты одна будешь петь? Нет, с Анжеликой. Тепер тобі Сібровка, ти ж не знаєш, Ну, я що це скажу, У нас вчора була кутя голодна називалася, по-совєтськи кажуть, сочельник. У нас і кутя сьогодні теж є. Це вчорашнє. Вчорашнє. Ми її ставимо, печ варимо, виймаємо з печі. Раніше були як діти, до дітей обов'язково, щоб ставляли її на покуті, кутю. А треба брали в рукавицях, щоб руки не попекли. І зразу хрестики писали на куті. А там слідали вечера. Та вечера була постна. Варили один тільки борщ і кутю, більш нічого. Да туман з моря відступає, да батько сина й оділяє, да батько сина й оділяє. Да чого й татку й оділяєш, бо не покорно жонку маєш, бо не покорно жонку маєш. Я ж сам же, татку, добре знаю, що не покорну жонку маю, що не покорно жонку маю. А я працягваю знаёміць вас са звесткамі, што захаваліся ў памяці тутэйшых жыхароў пра памежную вёску Падгалля. Пачынаючы з 1910 года тут працаваў вятрак, што натуральна было палёгкай для сялян. У 1924 годзе для дзетак пабудавалі школу, а ў 30-м, як і паўсюдна па краіне, арганізавалі калгас. А може, Микола, ти нам зіграєш, да ми А коли станемо? сьогодні танцювали на це свято? Ну, уже Филиппов закончилось, уже танцевали, вскоре. Як ви кажете, як? Филипповка, замуж. Кончились после. Вже коляди, танці. Вже і так вона й Всі співати. починають уже Да, о. танцювати. Так уже можеш. Хай потанцюють. Ну і потанцуйте, а ми трошки. Вони трошки віддохнуть. віддохнуть. Поспівати. Страдання!
Вяртаемся з Падгалля ў сталіцу. Дарэчы, на вадохрышча зазвычай варажылі на гаспадарчыя справы. Часалі лён, каб цяляты былі гладкімі, лавілі шапкамі і фартухамі падкінутую жменю гароху і па злоўленых гарошынах лічылі, колькі ягнятаў народзіцца сёлета. Раскідвалі па 4 баках хаты жытнёвае зерня на багаты ўраджай. Мы ж давайце пацікаемся, наколькі плённа працуецца чараўніцам на чале з Сяргеем Сухамліным. Спасибо, записали, Полина. Анжелику, пожалуйста, к микрофону. Ох, ребята. Анжелика, привет тебе. Привет. Тебе немножко полегче будет, потому что уже есть прописанная партия. Ты у нас солируешь во втором куплете. Поэтому давай начнем с твоего сольного куска. После проигрыша, сейчас будет проигрыш, и дальше твоя сольная часть. Хорошо. Сядзе ды жаркоча, любіў казак дзеўку, а цяпер не хоча. Хорошо, Анжелика, давай остановимся. Пожалуйста, вот этот текст «Любил казак девку» немножко полегче. Чуть сними напряжение. Хорошо. Пусть оно полетит. Хорошо. Спасибо еще раз. Моя бабуля говорила, что на крещение всегда полили все непотребные речи, чтобы ніяка нечистота, все было добро, хорошо. 7 років тому назад ти ж теж у полонку лазив? Лазив. Ну, а чого Да тепер? я и сейчас полезу. Ну, да є, ну. Да боюсь, спину прихватить. А, отак. Що ти так жонка страшиш чоловіка? Отак, бачите. Он нічого не боїться, бо він сам води герой. А хто ж буде худобу доглядати, як спину скрутить? Не, то лучше не лезь. Ой, Ой. роза моя, кучеравая, каля печи лежишь, а у печи не горишь. Каля печи лежишь, а у печи не горишь. Я у печи была, я горела, а свекруха лиха, да я огонь залила. А свекруха лиха, да я огонь залила. А свекруха лиха, да я огонь залила. Ой, чтоб я молода, без вечери спать легла. Ой, чтоб я молода, без вечери спать легла. А мы па-ранейшаму ў Падгаллі Ельскага раёна. Я працягваю знаёміць вас з яго гісторыяй, у тым ліку і трагічнай. Падчас Вялікай Айчыннай акупанты спалілі вёску і забілі 11 жыхароў. 83 загінулі на фронтах і ў партызанскай барацьбе. Дед мой не ходил в церковь, а я его рано будила, чтобы он воды набрал перший в колодец, самый перший. С полного ведра я набирала себе воду в церковь, и ходила в церковь, приезжаю в церковь, воду с вечером, деда сам посвятила там воду. А потом уже вон набираю воду, и нас багато пчел. І він йде до пчол тією водою саме вперше кропить ті вулики, щоб плесні нападав, тепер же бачите, всякі хвороби є. Коню мой ти коню, коню вороні не кида. Гей, коню мой вороні, геньки сам я й молоді генько. Коні мой вороне, геньки сам я й молоденько. Вези мене коню, ваших стоє поголеда. Эй, там красная девочка, и на лен кудравый поголе. Там красная девочка, и на лен кудравый поголе. Лен кудравый поголе, куколь вери
Анжелика, сейчас включим проигрыш, на этом проигрыше поимпровизируй, хорошо? Угу. А теперь не хоча, а теперь не хоча. Отлично, записали. Спасибо, саксофон. Спасибо. Анечка, очень рад тебя видеть в этой студии. Знаешь, мне кажется, что саксофон очень органичен со всем твоим образом. Спасибо. Есть ли у тебя какие-то мысли? Я тебя спрашиваю как профессионала, как человека, владеющего этим замечательным инструментом. Я думаю, в этой песне должен быть риф своеобразный. То есть каждый проигрыш должно повторяться примерно одно и то же. Хорошо. Я тебе там написал, тогда давай попробуем сыграть это на проигрыше. Ну, от самого начала и начнем, сразу стартанем с саксофона. Вось так удала пагасцявалі мы з вами ў Ельскім раёне. Паназіралі за старажытным абрадам, паслухалі даўнішніх песень, а за гэты час адна з іх набыла іншае гучанне, дзякуючы кампазітару Сергею Сухамліну і ансамблю чараўніцы. Слухаем і сустракаемся праз тыдзень. Паедзем на вячоркі ў Іванічы Чэрвеньскага раёна. Там таксама не засумуеш. Завітвайце, буду чакаць. Ой, на дубе, два голубцы гуде, а третья голубка сядет, ды жаркоча, а третья голубка сядет, ды жаркоча, ой, жаркоча, сядет, ды жаркоча, ой, жаркоча, сядет, ды жаркоча. Любил казак девку, як месяц зарницу, теперь покидає таку красавицу. Любил казак девку, як месяц зарницу, теперь покидає таку красавицу. Таку красавицу. Таку красавицу. Таку красавицу. А третья голубка сядет и жаркоча, любил казак девку, а теперь не хоча. Любил казак девку, а теперь не хоча. Ой, не хоча, а теперь не хоча. Ой, не хоча, а теперь не хоча. Коли я дай знала, да где ж моя пара, то я ж своє лишка дай размалявала. Любил казак девку, як месяц зарницу, теперь покидає таку красавицу. Любил казак девку, як месяц зарницу, теперь покидає таку красавицу.